Мої найщиріші вітання глядачам. Час прогнозу погоди на 9 каналі. І за традицією сьогодні котопогода. Неймовірний активний красень Сніжок шукає родину. Він загубився, чи може люди спеціально лишили його на вулиці, невідомо. Але він дуже ласкавий і грайливий. Має особливість непосидючий і у нього різні очі – блакитне та зелене. Аби взяти цього красеня до себе в дім, просто телефонуйте за номером, який ви бачите на своїх екранах. У вівторок сніжитиме з ночі до обіду майже по всій області. Нічні температури опустяться до мінус 8, а в день в середньому по області очікується від мінус 3 до мінус 5. Північний вітер місцями матиме пориви аж до 14 метрів на секунду. Атмосферний тиск порушить комфортні позначки ближче до ночі. У Дніпрі присипатиме снігом з ночі і до ранку. А далі день буде переважно хмарним та без опадів. Температура протягом доби коливатиметься від мінус 4 до мінус 6, а вітер з півночі розженеться у місті до 12 метрів на секунду. І я нагадую, що для гарного самопочуття за будь-якої погоди треба замовити безкоштовну доставку природної води від торгівельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. Мінус 5 вночі та мінус 4 в день прогнозують синоптики у Марганці та Нікополі. Сніжитиме з ночі, а от ранком хмари випустять на небо сонце і день буде переважно ясним. Хурдилитиме вночі і в Кривому Розі та Жовтих Водах. Мінус 7 покажуть тамтешні термометри вночі та мінус 3 в день. Хмарним та вітряним буде вівторок у цих містах. Можливі пориви вітру до 12 метрів на секунду. А я нагадаю, що сьогодні зі мною про погоду мурчить Сніжок. Це такий котокрасень, який зачаровує вас з першого погляду. І нагадаю, що якщо ви берете котика чи песика з притулку «Вірність», отримуєте приємний бонус від нашого партнера магазину «Хеппі Зоо» – корм чи іграшки для вашого улюбленця. Просто телефонуйте за номером, який ви бачите на екранах, і забирайте своє кото-щастя. Не обмине нічна завірюха і Кам'янське, Новомосковськ та Павлоград. А вже ранком небо трохи проясниться, але вітер не вщухатиме і розженеться тут до 11 метрів на секунду. Вночі термометри у цих містах покажуть мінус 8, мінус 9 та мінус 7 відповідно. Денна температура триматиметься позначки мінус 4 в усіх трьох містах. Отаким сніжно-вітряним обіцяє бути вівторок. З вами була Тетяна Запаря. І я вкотре вам нагадую, готуйтесь правильно до холодів. Беріть собі у дім котів. Зустрінемось завтра о цій порі на 9 каналі. Па-па!